без всякого перебільшення, сьогодні в гостях справді видатна людина, скільки людей прийшло, і відомих людей. Без перебільшення, Юрій Олександрович Плаксюк тривалий час був одним із, ну він не просто відомий журналіст, він один із керівників, очолював Держкомтелерадіо України і дуже багато зробив добро, зокрема і для Чернігівщини. А зараз він вразив просто своїм двотомником. Я теж як письменник можу сказати, яка це титанічна праця написати такий величезний двотомник про Україну, про історію України. До того ж, тут зібрані унікальні відомості, і це не лише публіцистична, а й велика художня праця. Є така міжнародна літературна премія України імені Миколи Гоголя «Тріумф». Вона вручається з 1998 року. Серед лауреатів за цей час багато видатних людей. Це честь для мене вручити Гоголівську нагороду. Значить, Юрій Плаксюк, місто Київ, журналіст, заслужений працівник культури України за книжку «Все в минулому» у двох томах. От. Я дуже потішно. Нагорода саме як літератор, як творчого. Я не скажу, що я письменник, я просто поки творець. Хоча і спілка письменників запрошує мене, але я кажу, напишу десь з десяти, тоді піду вступати. Я журналіст передусім, моє все життя було дійсно пов'язане з журналістикою. Ради, щирі, дуже вдячні вам особисто, і ви як представники всієї області, інтелігенції, творчої, молоді, студентства. Сьогодні є дійсно свідками для мене приємної події.